Близько години очікування, проте сесія Чинадіївської територіальної селищної громади так і не розпочалася. Причина – відсутність кворуму. Нема кворуму, сесія не відбудеться. На засідання не з'явилися депутати від партії «Рідне Закарпаття», «Слуга народу», «Батьківщина». Депутати, які блокують роботу, категорично проти всіх пакетних голосувань. Проти розтрати бюджетних коштів, роздуття непотрібного штату. Вони кажуть, хочуть вивчати всі рішення відповідально та чесно. Крізь призму жителів громади. Приймати відповідальні рішення та вимагають відповідного ставлення до себе. Ми готові голосувати за бюджет. Ми не хочемо, щоб спекулювали цим питанням, що буцімто ми не хочемо дати людям можливість отримати зарплати, позавершувати свої роботи, тобто тим людям, котрі працювали в сільрадах, які зараз входять у ОТГ. Ми просили голову, щоб це питання винесли віддільно, і ми за нього всі прийдемо і проголосуємо, як і обіцяли. Ми готові за цей бюджет прийти, проголосувати виключно за питання бюджету. Всі інші питання ми вважаємо, що потрібно обговорювати з громадськістю, а не приймати одноосібні якісь рішення. У мене в руках знаходиться бюджет. Ми сьогодні планували прийняти бюджет. Ми пообіцяли людям, що ми прийдемо і проголосуємо, і він насправді є важливий, і ми готові його прийняти. Але, на жаль, так відбулося, що окремо від бюджету назначили ще різні питання, за які ми поки що не готові проголосувати. Ми людям пообіцяли проголосувати за бюджет, і ми просимо голову Чинадіївської ОТГ назначити окреме засідання, щоб ми могли спокійно прийти і прийняти бюджет. Блокування роботи – один з протестів на вимогу голови. Або буде, як каже він, або ніяк. За словами депутатів, імовірно, голова Чинадіївської територіальної громади так і не зрозумів, на якій посаді він працює. Впевнені, якщо він захоче працювати чесно, на користь громади вони з легкістю йому допоможуть. Голова сільської ради об'єднаної Володимир Миколаївич не йде з нами на компроміс. Ставить питання, що він голова і він буде вирішувати всі питання особисто. Але ми ставимо питання, що у нас у державі парламентсько-президентська держава, а не президентсько-парламентська. Робота не відбувається, тому що провладна більшість не прислуховується до наших вимог, не чують нас. Якщо вони хочуть працювати, то потрібно і нашу думку теж враховувати. За бюджет ми готові голосувати, щоб наша ОТГ розвивалася, і все було нормально, і порозуміння з людьми було нормально. Наступне засідання має відбутися вже завтра, 23 грудня. Про його результат повідомимо в наступних випусках новин.